Нас ще будуть ждати удари, ми ще удари будемо практикувати зараз сьогодні. Та ще з ударами, ти що? Да. Я не допомог мені, ні. 4, 5. Да. О, зачем научилась? Блін, що вона крива? Нога. О, може хоча б криво бити вже не буду, а ровно. Так, я ще другу ногу. Держи мене, так? Все, я поняла. Опять схинаю совсем. Ну, что? Ну, тебе розвернутися на галочку. Ох, это начало получаться. А завтра ты бы шо? Вот так? Летать не буду. Можеш заносити. А тепер можеш лежати нормально. А, ну зараз твоя очі. Да. А потім я буду дочати. Тобі. Ви на шапку? Коля, руки за голову.